Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська виступатиме у завершальному етапі фінальних змагань третіх літніх юнацьких олімпійських ігор, які проходять у Буенос-Айресі. Спортсменка виступатиме у вільних вправах і вправах на колоді. Розпочнуться змагання о 23-й годині за київським часом. Про це повідомила мати гімнастки Наталя Бачинська. Сьогодні останній для неї змагальний день. У неї два фінали, один в вільних вправах і один буде на колоді. От, завжди хвилюючі моменти, тому що це завершення, тому що це останні ще шанси взяти якісь нагороди, показати себе, виступити вдало. От, ну, колода, як завжди, вона така дуже специфічна, тих 10 сантиметрів, коли вони на них вертаються, стрибають. Завжди страшно дивитися, завжди хвилювання великі. От, ну, бажаємо, щоб вона сьогодні заспокоїлася, гарно виступила і отримала максимум задоволення від своїх результатів. У фінальних змаганнях 13 жовтня Анастасія Бачинська посіла четверте місце в опорному стрибку і шосте місце у змаганнях на брусах. А також 12 жовтня Анастасія здобула бронзу у багатоборстві. Зазначу, від України на юнацьких олімпійських іграх виступають 55 олімпійців у 22 видах спорту. Загалом змагаються майже 4 тисячі спортсменів. Завершаться юнацькі олімпійські ігри 18 жовтня. 22 жовтня Анастасія приїде до Києва. Вісімдесят хлопців і дівчат з Тернопільщини, діти бійців, ветеранів АТО, добровольців та переселенців відпочивають у Карпатах у селищі Славське Львівської області. Відпочинок для них організували до Дня захисника України представники громадської організації «Схід та Захід єдині», Тернопільська міська рада та підприємці області. У Карпатах діти перебуватимуть до 21 жовтня. Як проходить відпочинок, розповів керівник громадської організації «Схід та Захід єдині» Василь Конько, який зараз у Славському. Це у нас активний відпочинок, квадроцикли, УАЗики, ГАЗ-66, катання по горах, катання на фунікулерах, катання на конях, піші екскурсії, дискотеки, ввечері просмотр патріотичних фільмів, типу «Червоні кіборги» і «Про Майдан». Це ж виховання дітей в патріотичному дусі. Діти дуже задоволені. Чотирьохразове харчування, отель п'ятизірковий. Завтра приїжджають молоді семінарісти, вони аніматори, завтра будуть бавити дітей двоє суток. Потім ще плануються туристичні поїздки в Тустань, на водопади і на озеро Синевір. Вони, значить, дітки встигнемо, щоб поїхали екскурсію в Мукачево. Загальна кількість дітей зараз вирування 130 чоловік. Тобто з Тернопільщини 80, а решта з усієї України. Це Лисичанськ, Старобільськ, Київ, Рівне, Львів, Сандр. Ми будемо тут перебувати до 21 жовтня. Кручна погода, сприятлива. Зранку прийму разок мінус один, але в день до 22-23 тепла. Вітру взагалі нема. Зараз погода сприятлива для того, щоб діти активно відпочивали в горах. Це під контролем. Завтра у Тернополі відбудеться благодійна акція «Посади дерево козацтва». Організовує її громадський рух «Хвиля». Планують висадити 30 саджанців калини. О 17-й годині акція відбудеться на масиві «Дружба», а о 18-й – на масиві «Східний». Розповів співорганізатор акції в Тернополі Олексій Станько. Зазначу, це частина всеукраїнської акції «Козацька покрова», яка розпочалась 13 жовтня. У Тернополі дерева мали садити сьогодні, але саджанці, які відправили поштою із Сум, ще не надійшли. Основна проблема в тому, що пошта не спроможна забезпечити приїзд на сьогодні, тому на аналогічні години буде відбуватися завтра. Акція вже відбулася в Києві, Полтаві, Миколаєві. В Тернополі буде відбуватися завтра, повинна була відбуватися сьогодні, але замовлення робили саджанців аж Сум. Спочатку вони їдуть на Київ, а з Києва вже відправляються на Тернопіль. Це буде калинові гаї в честь пам'яті загиблих героїв. На східному по Довженка і на вулиці Лучаківського. 17 по Лучаківського, 18 по Довженка. Завтра через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах 11 районів Тернопільщини. З 10 до 17 години у селах Квітово-Бережанського району, Калагарівка і Шидлівці Гусятинського району, у селах Футори, Чернихів, Гарбузів, Потік, Денисів, на хуторі Веснівка Зборівського району.
З 9 до 17 годин електропостачання не буде у селі Бурдяківці Борщівського району, у селах Новий Рогівець і Бодаки Збаразького району, у селі Влащенці Лановецького району, у місті Монастириська та в селі Діброва Монастириського району, у селах Поплави, Сонячне, Вага, Бронгалівка, Михайлівка Підгаєцького району, у селах Ілавче, Слобідка, Соснів, Варваринці, Залав'є, Долина Теребовлянського району, у селі Людвищі Шумського району і у Чортківському районі, в селі Сосулівка та в частині Чорткова. З 9 до 16 години у селах Шельпаки, Супранівка, Росуховатець, Клебанівка, Коршилівка, Шевченкове, Городниця, Старий Скалат Підволочиського району. З 14 до 17 години електропостачання не буде в селі Травнева Збаразького району. З 9 до 13 у селі Стриївка Збаразького району та у Тернополі на вулицях Братів Бойчуків 1, 1А, 3, 17, вулиця Злуки 35, 53А, 55, 57, 59, вулиця 15 Квітня 1, 3, 3Б. Про відімкнення електроенергії завтра у цих населених пунктах нас повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні у Тернополі народилися 7 немовлят. У перинатальному центрі, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 6 дітей, 5 дівчаток і хлопчик. Про це розповіла медсестра Марія Слободюк. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста народився хлопчик. Про це повідомила акушер приймального відділення Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. До 20 жовтня в області буде тепла погода без опадів. Завтра, 16 жовтня, температура повітря до 23 градусів тепла. Детальніше розповідає синоптик обласного гідрометеоцентру Іванна Юрків. 16 жовтня погоду області буде визначати антициклон з центром над Україною. Опадів не передбачається. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме 5-10 градусів тепла. В день 18-23 градуси тепла. 17-18 жовтня очікуємо малохмарну погоду. Нічні температури становитимуть 4-9 градуси тепла. Денні сягатимуть від 18 до 23 градусів з позначкою «плюс». 19 жовтня істотних опадів не передбачається. Лише вранці та день 20 жовтня очікується невеликий дощ. Температури нічні становитимуть 6-11 градусів вище нуля. Денна температура 19 жовтня становитиме 16-21 градус тепла. 20 жовтня температурні показники будуть дещо знижуватись до 13-18 градусів тепла. Бажаю вам гарної настрою за будь-якої погоди і залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!